Добрий день. Ми родина переселенців із Золочева в Харківській області. Ми звертаємось до вас по допомогу, яка нам конче необхідна. Ми переїхали з Золочева до Богодухова, тому що в наше селище прийшла війна. Прийшла війна і ми не змогли залишатися вдома, бо для дітей це було дуже, дуже страшно. Діти боялися, діти були налякані. Це страшно дивитися, коли діти не знають, куди бігти, що робити. І взагалі, ми переїхали сюди, нам надали житло. Живемо ми зараз тут. Ми дуже б хотіли повернутися додому і бути вдома, але немає такої змоги, бо війна ще не скінчилася, нам додому їхати ще страшно, тим паче з малими дітками. В житлі, в якому ми мешкаємо, лише пічне опалення. Дітям на зиму вдягати немає чого. У нас були речі, які першої необхідності, надалі нам дякувати, нам допомагали, нам давали речі. Зараз нас немає для дітей нічого взимку. І ще одна біда, в нас немає чим взимку топити, тому що я не в змозі купити дрова. Я отримую 860 гривень на дитину. Так, і ми отримуємо гроші ВПО, але нам не дуже вистачає цих грошей. Вони йдуть на продукти, вони йдуть на потреби дітей. Маленькі потрібні памперси, потрібне харчування. Для старшої також потрібно, їй потрібно навчатися, а в нас немає навіть чим навчатися до пуття. Тому ми намагаємось якось викручуватися, але нам дуже складно, нам дуже необхідна допомога. Якщо знайдуться люди, які зможуть нам допомогти, ми будемо дуже вам вдячні. Дякую.